Ібрагімова, кримська татарка, в нашому місті проживає з 2016 року. До цього мешкала в Узбекистані та рідному Криму. Про події травня 1944 року в її родині знають не з чуток. В апрелі місяці 44-го року, після освобождення Криму, моя бабушка і мені вместе со своими односельчанками, с подругами пошли навестить отца в Севастополе, когда они узнали, что собирают наших, ну, их сыновей. Они пешим ходом пошли в Севастополь. И когда они шли обратно, уже народ депортировали. Их взяли между Симферополем и Зуями. Просто подобрали, кинули в машины этих трех женщин. Потом отправили уже после депортации, отправили їх поїздами в Узбекистан. Батьки Фірузи в той час були ще зовсім молодими, але під час депортації не жаліли ані старих, ані малих. Мої батьки, мама в возрасті 15 років, а отець в возрасті 20 років підверглись депортації. Отець був фронтовиком. У 44-му році, після 18 мая, після депортації всього народу, воєнних теж відправили в депортацію. Спочатку в Тулу, в концентраційні фільтраційні лагеря, а потім далі в Азію. А мама, будучи 15-літньою дівчинкою, вместе со своєю мамою, вместе со своїми братьями малолетніми, була відправлена. Поїзд, смерті, нечеловічні умови в вагонах. І от так через місяць вони приїхали в Азію.